Одразу кілька айдарівців, які намагалися заблокувати вихід із прес-центру під час розгляду питання будівництва багатоповерхівки на Старому бульварі кілька тижнів тому, знову прийшли на засідання виконавчого комітету у середу 1 лютого. Вони хотіли зачитати офіційне звернення військово-патріотичного клубу «Айдар» у місті Житомирі. Втім, міський голова сказав, що надасть їм слово лише після публічних вибачень перед членами виконкому. Зразу, як просить мер, звиняємося за сложившися обстоятельства. Минулого разу перед членами виконкому, перед жінками, некоректно було так, але були тому обставини. Ви прекрасно про це знаєте, Сергій Іванович. Нас ввели трохи в оману, використали якось, як обично, військових використовують в своїх меркантильних цілях. Ну, да вибачаємося, що з того? Неправильно було зроблено. Будемо надіятися, що більше такого не буде, якщо нас більше не буде ніхто дурити. Після вибачень Богдан Фещенко зачитав звернення до членів виконавчого комітету та міського голови. У ньому йшлося і про будівництво на Старому бульварі, і про земельну ділянку на розі вулиць Київської та Театральної, і про претензії до забудовників у Житомирі, які, за словами айдарівців, не виділяють житло для учасників АТО. Окремо у своєму зверненні айдарівці висловили претензії і до міського голови. Чому мер міста віддає преференції окремим забудовникам, які практично не несуть ніякого соціального навантаження, а є єдиним забудовником, який, діючи бувшим мером містом Дебоєм, його заступником був Сухомлин, та інше діючи на сьогоднішній Чи? День? Це новость якась. Мер міста Дебоєм, його заступник. Тобто я розумію, що коли вам цей текст писали, ви хоча б його проаналізували самі. Поправіть, може, ошибочка була. Я не редактор. Отримав законний спосіб дозвільні документи на початок будівництва по Старому бульвару 14. Угу. Виділено 300 квадратних метрів. Угу. Вартістю 6 мільйонів гривень. 2,5 на благоустрій території, яка добровільно повертає місту плюс 2 приблизно мільйони в разі продовження будівництва пойової участі, а це 10 мільйонів. Чому фаворит не виділяє жодного метра для атошників на сплату жодної копійки в бюджет міста, як пойову участь? Це ж ваш друг. По цьому факту порушена кримінальна справа. Члени виконкому, пане мере, чому ви не вимагаєте розслідування цієї кримінальної справи та сплати до бюджету коштів? І знову ж, чому будівництво на Максютого всього 2% пайової участі, по тому що вони декларують бюджет міста понад 300 тисяч гривень? Де решта? Якщо вони мають житло по собівартості 2846 гривень, тому чому б вам, шановним членам виконкому, не взяти, за приклад, виконком Львова та виділити 10 мільйонів, за які купили у забудовника на Максютова 14 квартир по такій ціні, по 2846 гривень, те, що вони декларують? От тоді ми зрозуміємо вас. Якщо ви так зробите, то будете найкращим членом виконкому, напевно, в світі. Нам не принципово, де атошники отримують житло – в парку, на Максютова, на Польовій, на Крошній. Без різниці. Аби вони отримали. Відповідаючи на звернення, мер повідомив, що ставки пайової участі для забудовників дійсно знижено рішенням сесії міської ради. За словами Сергія Сухомлина, це зроблено для того, щоб Житомир не перетворився на місто недобудов. Перед всіми я вам скажу, якщо ви говорите про 2%, передайте привіт Попову, що він, коли пише ці письма, хотя бы посмотрел бы решение сессии городского совета, которое было принято примерно полтора года назад, для того, чтобы стимулировать застройщиков вовремя сдавать стройки, чтобы они у нас не превращались в долгострои. Было тогда принято решение, что при сдаче объекта в срок с 4% делается льгота 2%. И тогда же была принята льгота с 10% до 1% при строительстве производств и создании... Я теперь говорю... При создании дополнительно 50 рабочих мест и сумме инвестиций мы уменьшили паевой взнос для, при строительстве производств с 10% до 1%. Я считаю, что это абсолютно правильно. Первое. Второе. По Киевской 6 меня не интересует компенсация кому-то тех взяток, которые были розданы за этот участок. Это их личные проблемы, и пусть они сами собирают деньги и возвращают своим хозяевам за то, те деньги, которые они в свое время раздали за этот участок. Чтобы не было спекуляций по интеграл Буду, чтобы люди по этому участку, по участку парка не прикрывались идеей квартир для атошников, в бюджете 2017 года будет предусмотрена сумма на покупку 7 квартир для участников АТО из бюджета. Все, спасибо. Остальные, на остальные вопросы я дам ответ в письменном виде. Спасибо.